Добре, що заявку вже всі прочитали. А якщо не всі, та комусь потрібне особливе запрошення, то ми попросимо Максима Романовича почекати. Бо далі в нас тільки про реалізацію. Отже, масштабні плани потребують масштабних рішень. Тому наступ груші ми розділили на два етапи. Розпочали з телебачення. Знаємо, що обмеження. Чули про Dark Market. Але на все це в нас одна відповідь – креатив. Груша захопила нас настільки, що ми бачили її всюди. Образів і натхнення вистачило на два різних ролики. Один – для телебачення. Якось лорду наснилася груша. І саме це стало початком нової грушевої ери. І головне, що наш повністю домашній – від хвостика груші до бороди лорда. А ось і продакшн, де ого-го, скільки постпродакшену було. А другий ролик був суто для інтернету. Цільова аудиторія ж молода. Лорд Сомерсбі так надихнувся смаком груші, що створив новий сидр. Він видався таким вдалим, що груша стала справжньою знахідкою. Сомерсбі – свіжий смак з легким ароматом груші. Активно підключили Digital. Приготуйтеся загинати пальці. Про 20-секундний ролик на річбілдерах і Ютубі ми вже згадували. У соціальних мережах ми створювали рубрики, присвячені виходу нового продукту. Брендинг сайтів – стандартний статичний і нестандартний з фуллскрін-розкриттям. Анімовані HTML-банери звичайного та преміум-лакшері форматів. Другий етап працював на якість і влучність комунікації. Ми співпрацювали з популярним мандрівником і за сумісництвом влогером. Як же ж сьогодні без влогерів? Спільно створювали короткі 10-хвилинні відео, в одне з яких органічно інтегрували нову грушу. А ще ми співпрацювали з природою. Саме надійшла пора дозрівання груш. І ми зробили ситуативний флайт роликів з основним повідомленням. Зустрічайте сезон груші! Усе складалося бомбічно! Ми підключили ретейл, де наша груша з'явилась у вигляді замріяного дирижабля на яскравих постерах і безлічі постматеріалів. Ось так, завдяки комплексному підходу та цілеспрямованому креативу, ми перевершили всі сподівання лорда Сомерсбі. Тепер мені, бідолашному, доведеться розширяти зад.